Сидів, не знаю, як ви, я собі подумав, то служіння вже закінчилось. Півтори години, класно. І думаю, я так наповнився Духом Божим, відкриттями. Багато було молитов, а перед ними були відкриття, кожен, хто казав. І знаєте, коли ти сидиш, як губка, і впитуєш, коли ти дуже-дуже потребуєш Господа, то ти вже настільки в цьому Божому столі, ти вже так добре чи поснідав, чи пообідав, чи повечеряв, кому як, що дуже-дуже добре. Але якщо ви дозволите, я трошки ще поділюсь словом. Я дуже думаю, що ви не переїсте сьогодні. Ну, бо вже поїли, як добре. І це для збудування кожного із нас. Я довго думав, яку ж проповідь сказати. Навіть брат Міша питав мене, які, може, там яка тема, які місця, про що я маю проповідувати. І ви знаєте, коли буваєш в гостях, в тебе стільки всього хочеться сказати, ось, але ж ти розумієш, можна тільки одне щось сказати, якусь одну ж проповідь можна. Тому я довго-довго думав, і я вірю, що Господь відкрив мені ту проповідь, яку я колись казав, але не в вас. І вона називається «Ніколи не забувай». І поки ми ще не пішли до місця Слова Божого, скажіть, будь ласка, а про що ви подумали, коли почули «Ніколи не забувай»? Ну, тільки ви ще кажіть, бо я, бачите, вже йду. Я побачив, що у вас тут на першому ряді є ходуни. І думаю, якщо їм можна, чого мені не можна ходити? Я теж ходун. Я молюсь, я ходжу в лісі десь там на природі. Я проповідую, ходжу. Тому сьогодні це не виключення. І оці ходуни, один кудись дівся, але було їх три тут. Вони ходили. Я думаю, я так хочу, але якось там не дуже зручно ходити, бо всі стоять. Я думаю, я би з ними тут ходив так теж, отак молився би, ходив, бо я теж. Я по телефону розмовляю, мені краще ходити, ніж сидіти. І таке інше. Про що подумали, коли ви почули «Ніколи не забувай»? Про Бога не забувай. Це духовна відповідь. Але ж, можливо, в когось є недуховна відповідь, просто ваша відповідь. Вона правильно, нормально. Будь ласка, сестричка. Про що? Яке чудо Господь зробив, дякую. Ніколи не забувай про батьків. А ще про що? Тільки на одні ж кажіть. Будь ласка, будь ласка. Про людей, які записані в записнику, дякую. Про що ще? Про благословіння. Про рідних, про воїнів. Праску не забувай ніколи. А в одній церкві я проповідував, сказав, ніколи не забувай чистити зуби. Думаю, так же класно і правильно. Бо якщо людина забуває чистити зуби, це всі відчувають. Ну так чи ні? Чи той, хто серйозний, той забув? Ми не будемо перевіряти. Ніколи не забувай, ніколи не забувай. Про що ніколи нам не треба забувати? Давайте ми відкриємо з вами Псалом 103. Я так думаю, що там буде, да? Бо той, отой самий бородатенький, він там, значить, воно там буде. Давайте ми прочитаємо. Душе моя, слава Господа, не забувай ніколи його благих діянь. Це ж він простить твої тяжкі гріхи. Це ж він зцілить від недугів. Це ж він твоє життя відверне від могили. Це ж він тебе огорне милосердям і любов'ю. Це він тебе наповнить добротою, дасть другу молодість. І тоді орлом себе відчуєш юним. Як вірш, скажіть? А що таке псалми? Це пісні. А що таке пісні? Це те, що співається. Це як вірші. Давид писав дуже багато псалмів. А хто з вас вміє співати? Я перевіряти не буду. Можна підіймати. Хто думає, що вміє співати, теж підіймайте. А ну, що так мало? А хто не підняв, то так сидить, то що? Я йду. У мене такі окуляри, вони все показують. Знаєте, як в ЦРУ. Вмієш співати? Думаєш, вмію, але насправді ні. Я не знаю, кого спитати. Він вміє співати, хто знає? Бо я ж не знаю. Я ж не хочу в мікрофон давати, щоб співав. Ну на що то? Певчих. Де певчі? А де вони певчі? Іван! А ну скажи про брата. Тільки правду. Якщо чесно. Якщо чесно, скажи. Ти не чув. Послухаєш потім, скажеш мені.
телезі мені накатай. Добре, дякую. Дорогенькі мої, ніколи не забувай. Оцей псалом, а є такий псалом, що так співають цю пісню, я не знаю. Це ж дуже знайомий, російською мовою. Російською мовою ми його знаємо на пам'ять, бо я коли в 94-му році прийшов в церкву, був тільки синодальний переклад російською мовою, і іншого перекладу не було. І ми всі читали російську мову. Так було? Так було. Ніколи не забуваю його. Є така пісня? Є. Співається вона дуже гарно. Біблія каже нам, що є дуже важливі моменти, які ми ніколи не повинні забувати. Давайте ще раз скажу, ніколи не забувай. І занотуй сьогодні собі в серце, про що ж не забувати, бо ми сьогодні побачимо там, ми вже прочитали про це, але трошки поміркуємо над тим, про що ніколи нам не треба забувати. Про зуби ми вже сказали, не треба. Але Біблія ще щось каже нам важливіше. Вона каже нам, вона розповідає нам, про що ніколи не треба забувати. Про батьків не треба забувати ніколи. Так. І все, що ви сказали, не треба ніколи забувати. Так. Але в 103-му псалмі, це надальний переклад 102-й. Покажіть, будь ласка, цей текст. І ми подивимося з вами. Це і буде такі простенькі пункти, вони так і будуть називатися, як там написано. І ви дуже гарно це запам'ятаєте на все своє життя. Біблія каже нам, душе моя, слав Господа. От слав Його, і ніколи не забувай. А за що ж славити? А про що ж не забувати? А читаємо, Він простить твої тяжкі гріхи. А в іншому перекладі, Він прощає твої гріхи. Перекладів багато, але суть та сама. Ніколи не забувай, скільки тобі прощено. Оце перше. Ніколи не забувай, скільки тобі прощено. А чи є в нас в залі сьогодні, що йому нічого не прощено, бо він святий, праведний, без, так сказати, грішний? Чи є такі? А ну-ка, спробуйте руку підняти, я йду до вас. Чи є такі люди? Навіть якщо ви народились в християнській сім'ї, з нуля виросли в християнській сім'ї, в церкві. Навіть якщо ви там, як ото казали, БМВ, более-мені віруючі. Навіть якщо ви ДСП, діти старших пастирей. Навіть якщо, і що тільки можна не придумати. Всі багато грішать, каже Біблія. А якщо хтось каже, що він не грішить, то й хто? Брехун, лжець, хто ще скаже яке слово? Нерозумний. Неправдомовець, дякую вам, продано. Неправдомовець, тобто це повна неправда, це брехня народною мовою. Кожен з нас багато грішить. Це казав Іоанн в Новому заповіті. Це ми читаємо старий заповіт, але це все для збудування нашого. І той заповіт. Дорогенькі мої, ми всі багато грішимо. І ми дуже потребуємо того, щоб постійно приходити до Господа і каятись. Я би вам сказав щодня, а може не один раз на день. Бо ці думки, як там пісня колись була, мої мислі, мої, що? А, то ви слухали? Бачите, ми з одного тіста, я такий самий. Ну і що, що я з 14 років в церкві? То що, ти не чув нічого чи з 13? Чув, бо в маршрутках колись їздив отак. І чув, а чого так їздив? Ну так, не скажу, це секрет мій. У нас дуже багато всього в житті. І ми, буває, спотикаємось, буває, грішимо, буває, робимо щось неправильно, подумаємо неправильно, зробимо неправильно, скажемо неправильно. Всі ми потребуємо прощення від Бога. Ніколи не забувай, скільки тобі і мені прощено. Ніколи не забувай ту ціну, як казав сьогодні пастор, ту ціну, яка заплачена. Це кров Христа, це страждання Христа. Ніколи не забувай. Слав Його за це. Величай Його за це. Кожного дня. І навіть не один раз. І буде кожному з нас благословіння. Кожному з нас буде благословіння. Давайте ми подивимося ще один текст з цього приводу. Чого я сюди положив? Я не знаю.
Прочитаємо перше до Коринтян, 6 розділ, 9 вірш. Хіба ви не знаєте, що неправедні люди не успадкують Божого царства? Не обманюйте самих себе. Ніхто, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні скнари, ні п'яниці, ой, ні шахраї, не успадкують царства Божого. Це одне. Це одне. Але Біблія далі каже, і деякі з вас були такими. Але ви очистилися, були освячені і виправдані в ім'я Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Давайте скажемо амінь. Були та були, якими тільки не були. Я не дуже розумію свідоцтва, коли якась людина розказує, яка вона була тоді, і вона так розказує про це з такою посмішкою, з таким натхненням. Я і грішив, і те робила. Що тільки я не робила, така, знаєш, на цілу годину розповідь. А потім лице змінюється, таке, знаєш, праведне. Праведник едва ли улыбнеться. Таку сюр... А потім я покаявся. І що далі? І все. І ти думаєш, я не зрозумів. Так розказував про своє життя, яким був ото, що було. А потім я покаявся. Так що тепер все погано? Радості в житті вже нема? Ну, ш, як? Мені здається, ну це мені здається. Це мені там, в Кременчуці, здається. Може, тут якось по-іншому. Що, коли ти розкажеш своє свідоцтво? Та розкажи ти трошки, що було. Але потім скажи, але Господь мене простив, звільнив. Так, я був і таким, і що тільки не робив. Але очистився, але омився, але освятився, і тепер я праведний у Христі, амінь. Воздай славу Богу, якщо ти можеш. Дорогенький, нехай твоє і моє життя буде свідоцтвом, як Бог змінив, зцілив, дав свободу, а не про те, яким ти був. Я пам'ятаю, одна людина сиділа на сповіді, і вона розказувала, як вона грішить. Значить, в нього, ну, вибачте за такі подробиці, тут дорослі люди, він каже, в мене є жінка, а є ще і коханка. Брати так посміхнувся, ну, про щось подумала. І він таки розказує, і я, спочатку до коханки, а через 20 хвилин до дружини. Ми на нього дивимося, мені було там 25 років. Я вже був одружений пару років, вже діти були. І сидить зі мною інший, старший за мене, як батько мені по віку. Знаєте, що він йому сказав? Так ти це гордишся тим, що ти через 20 хвилин вже до дружини? Так ти каєшся зараз, чи ти вихваляєшся? Знаєте, лице зразу таке серйозне стало. Ні-ні, я каятись буду. То кайся. Кайся. Розумієте, про що мова? Це дуже-дуже-дуже для нас важливо. Можливо, хтось себе ловить на цьому. Не на тому, що коханка, дружина, ні. Що за гріх якийсь. Навіть ти в церкві, навіть ти віруючий, навіть ти давно вже віруючий, з того тисячоліття може. З другого, а вже третє. Може, сторіччя то, а вже інше. Бо немає терміну гріха. Ти можеш бути в церкві, але бути в гріху. Хтось скаже амінь? А чого? Того, що наша плоть, вона, якщо її не тримати в узді, ой-ой-ой, вона сяде на престол твого серця і буде там править. Така викормлена, така, знаєш, здоровенна плоть буде сидіти. Тому, дорогенькі мої, кайся. Кайся перед Богом, нехай це приходить до тебе, це благодать, покаяння, тому що є люди, і, можливо, ви колись таких зустрічали, вони кажуть, я хочу покаятись, а не можу. Немає благодаті на покаяння, я не відчуваю нічого, я кажу, Господи, прости, немає в мене покаяння в серці. Слухайте, оце біда, це біда, це нема благодаті над цією людиною, бо вона грішить і кається і грішить, і робить це осознанно. А Біблія каже нам, не залишається більше жертви за гріх, якщо людина це робить свідомо. Ось свідомо.
Ти знаєш, не треба... Покажіть у тих всіх розпусників. Ну, це не фотографія, а місце писання. Покажіть, будь ласка. Це все? Оце все. Можете вдома поізучати, хто це такі. Нічого хорошого там нема. Бо вони Царство Боже не наслідують. Якщо ти і я, ми хочемо наслідувати Царство Боже, то коли ми каємося тут, це перший крок. Біблія каже нам, совершайте своє спасіння. Совершайте своє спасіння. Так, ти спасений після молитви покаяння, але ти совершаєш своє спасіння. І тільки повністю спасений, ти будеш там на небесах. Оце три складові спасіння. Скажемо амінь на це. Тому ти і я несемо відповідальність за те, яке в нас життя. Ти можеш знаходитись в церкві, а Христос таки сказав, одні по праву сторону, другі по ліву. Чого? А я ніколи вас не знав, відійдіть від мене. Так не твоїм ли ім'ям їм ми бісів ганяли? Ох, ганяли, пам'ятаєш як? А не твоїм ли ім'ям ми спасали, а не твоїм ли ім'ям зціляли? Слухайте, це прям, ну круті. Ну так чи ні? Я ніколи вас не знав, відійдіть від мене. Ви мою волю не виконували. Ви не прийшли до того, хто хворів. А значить, це мене не відвідали, Христос каже. Ви не нагодували мене, коли я був спраглий, і коли хотів їсти, не напоїли мене. І так далі, ви це знаєте. І вони кажуть, Господи, а коли так було? Якби ми знали, що це ти, то ми б тобі. А ви не зробили це одному з цих малих, з людей не зробили. Ідіть в вічну погибель. Оце страшно. Так, я розумію, це не просте слово, але це слово дуже важливе сьогодні для всієї церкви України і не тільки України, для всього тіла Христового. Так важливо, щоб ми, знаходячись в церкві, розуміли, що ми повинні звершувати своє спасіння постійно, не грішити свідомо. І можна ж цей перелік, ви думаєте, то весь? Якщо ви тут себе не знайшли, ви думаєте, у вас все добре? Почитайте Галатам 5 розділ, діла плоті. Ой, там багато чого написано. А якщо ти сидиш і думаєш, дякую тобі, Господи, що я не такий, як оце вони. Я оце добрий, я оце хороший, я оце роблю, це роблю. І про це ми читали в Біблії, Христос сказав. І хто пішов більш оправданий з храму? Отой митар чи отой фарисей? Фарисей так, десятину давав з усього, що тільки можна. Добре це? Добре. Але і це треба робити, і того не залишати. Все добре, але покаяння не було. Господи, дякую, я оце, значить, не перелюбник. Я просто я молодець. Який же я красавчик. І чи там ще про щось. А може то гордість? А якщо людина горда, вона Царство Боже наслідує? Бачите, ви все знаєте. В мене тільки дуже-дуже велике прохання до всіх нас і до мене особисто. Давайте ми будемо так жити, а не тільки знати. Давайте ми будемо жити і знати, Господи, я перший, як казав Павло, я перший грішник. Я більше всіх грішив. І ви думаєте, о, що він таке робив? Таке саме, як ми. Не гірше і не краще. Такий самий грішник. Якщо хтось з нас думає, він грішить більше, я менше. Все, приїхали. Злазьте, ось кобила, далі не їде. Давайте ми будемо щирими перед Богом, ми будемо каятись. Ніколи не забувати, яка ціна була за нас заплачена, ніколи не забувати, скільки гріхів Бог нам простив. Давайте скажемо амінь. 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 Якщо 1 Петра, 4 розділ, з 3-го вірша. Адже достатньо минулого часу життя, коли ви виконували волю язичників, жили в розпусті, в пожданнях, у пияцтві, в пристрастях, в гульні та в беззаконному служінні ідолам. І вони дивуються, хто вони? Ну, хто з вами там був? Ваші друзі, знайомі. Що ви не кидаєтеся разом в той вир розпусти і зневажають вас. Чого зневажають? Бо були ви з ними, а тепер не з ними. А їм погано від цього. А, диви, який праведник пішов. Він вже не п'є. Ти диви. Все життя пив, все життя матюкався, все життя, значить, там ото робив. А тепер диви, який праведник.
І тебе чіпляє це, і такий, ну я ж теж із вами. Так давай, ти мене вважаєш? Давай. Ну можна, Христос же воду в вино перетворив. Давай, ану, докажи, що ти нормальний, як ми. І людина, якщо вона не тримається за Христа зубами, ногами, руками, чим тільки можна, вона вже і попалась на цей гачок диявольський. Але чого вони дивуються? Чого вони дивуються? Того, що ви не такі освячені, очищені, праведні. Так, може, 70 років жили, не знаючи Бога, але ж тепер з Богом, тепер інші. І тому вони дивуються. Але там далі сказано, 5-й вірш, вони дадуть звіт тому, хто готовий судити живих і мертвих. Вони і ми, не тільки вони, всі ми, предстанемо перед Божим судом. Ось там ніхто з нас не проскочить мимо каси. Ви були колись в супермаркеті? Знаю, що да. А може колись ви брали візок на колесиках? Ну, не тільки оцю торбочку, що там несеш корзину, а те, що треба штовхати. Брали колись? Ну, я розумію, що не всі беруть, тому що якщо ви зайшли за хлібиною, ну, то що ви будете цю штуку вести перед собою? Коли мої діти були маленькі, вони дуже хотіли всі в цій корзинці сидіти, бо це цікаво. І тому там можна було положити пару товарів, але дитину ж ти віз. Ну, а друга каже, і я хочу, а як його засунути всіх в цей? Тобі просто в корзині так їдеш, і хтось посміхається, каже, о, добре у вас покупки. Я кажу, дуже добрі. Це подарунки від Господа. Дорогенькі, коли ми з цим візком йдемо, і ми дуже хочемо чогось понабирати. Ось були свята, можливо, ви ходили так по супермаркету десь, і ви хотіли щось набрати. І в кожного своє, свій список, чи дружина написала, чи сам собі захотів. І ти можеш набрати, що хочеш. Тільки в мене питання, чи в тебе вистачить грошей? Чи в тебе золота картка, як говорив Олерішка? Кредитна там чи яка? Але ж тобі прийдеться за це платити. Ну так чи ні? Чи у вас трошки по-іншому, Василькові? Прийдеться платити. Тратиш чужі, повертай. Свої, кровні, зі сльозами. Господи, що ж таке? Чого на карці мінус там стільки-то? Бо ти ж витратив. Але так легко. Дзинь, дзинь, дзинь. Повна тачка з горою і поїхав. Ну, мівіни там чи чого. Ну, хто на що? Платити прийдеться. Ми всі дамо звіт перед Богом. Оце Божа каса. Ну так, щоб нам зрозуміло було. Це Божа каса. Ми не зможемо з цією тачкою повз охоронців, повз янголів, повз всіх. Просто, знаєш, ми такі, у нас бонуси. Ні! Може тут хтось і пробіжить, але не знаю. Ну, камери є, бачите? Все ж є, все ж видно. Все є, і охоронець стоїть, і все є, тебе спіймають, і буде дуже погано, буде за це наказання, як буде? Покарання, тут на землі. Навіть якщо тут на землі людина покарання омине, там всі представлені. Тому, дорогенькі, я трошки затримався на цьому пункті, але мені хочеться дуже донести. Це стосується всіх нас і мене перш за все. Перш за все. Кожен потрібен пильнувати над собою. Як каже святе слово, вникай в себя і в учені, займайся этим постоянно. Так спасеш кого? О, дорогенькі мої, не забувайте про спасіння. Не забувайте про покаяння. Спасеш себе і тих, хто тебе слухає. Вникай в себя. Бо можна спасати весь світ, а свою душу загубити. Вони будуть з Богом на небесах, в небесних оселях, а ти, так сказати, не знаю, чи як головня з огня, чи ще гірше в пеклі. Озеро вогняне. А ви пам'ятаєте, що Бог не творив озеро вогняне для людей, для диявола, падшого янгола, для Люцифера і для тих янголів, треть янголів, які пішли за ним. Бо возгордився. Давайте мені поклонятись. Я такий теж гарний. Чого тільки Богу? І мені. Диви каміння на мені, які. Казав Люцифер, дивись, який гарний. І це гордість прийшла, бунт прийшов. І ми розуміємо, скинув з небес. І він на цю землю попав і пішло-поїхало. Змій спокусив Єву, Єва сказала чоловіку, а ми сидимо і думаємо, якби ми там були, ми б так не зробили. Правильно, зробили б ще гірше. Чи ми думаємо, що ні?
Що ми би, якщо це був Адам і Єва, ні, Адам і Єва, то ми б так не зробили. Ще раз наголошую. Так, так не зробили, гірше б зробили ще. Пам'ятаєте ту притчу, коли молодесеньку сім'ю взяв багата людина, і вона сказала, оце все, що ви маєте, от в якому будинку ви хочете жити? Ось намалюйте зараз собі уяві, отакий будинок вам дається. Все є там. Червона ікра випадає з холодильника, ти просто ногою в ім'я Ісуса закриваєш. Значить, що там? Червона, чорна, що там ще? Хто що полюбляє? Ну, ми духовні, в нас так. Макарони, по-флотськи. Значить, каструля така, що їж повністю. Хто ще що любить? Салат. Це на дієті, да? Вибачте, ну це гумор, ну що? Я був 120, я можу шуткувати, я такий був, чого? Я нормально. Ніщо худое в царство Боже не войдет. І ось, дорогенькі, уявіть собі, ви така сімейна пара, ви в самому крутому будинку, про який тільки можете собі уявити. Ви, може, в Хонке у Януковича, що побудував там, хто був, Міжгір'я. Ну, хто про що знає. Якщо не знаєте, забудьте. Просто дуже крутезна тема. І ось ти там живеш, там 5 поверхів, така собі ця хрущовка, 5-поверхівка. Ось ти там живеш. А ти гуляєш, а там тобі розказують, тут вони смажили цей, а оце особистий, значить, тренажерний зал, а оце той. Ти ходиш і думаєш, Боже, коли вспіти все це обійти? Як тут можна жити? Ну, хтось так жив. І ось ти живеш. І тобі дозволено все. Ні за що не треба платити. Просто живи собі. Але є одна умова. Там різні притчі є, але от то, що я чув, значить, якесь там щось стоїть, і там щось накрито. Ось, не відкривай. Ну, просто не відкривай. А все роби, що хочеш. А там ти і я. Ось, як сім'я. І що ви думаєте, скільки прийшло? Ну, по притчі той. Ну, щось прийшло. Ну, да, беріть. Якщо ти дуже віруючий, ну, 10 років пройшло. Добре, хай буде 10. Якщо ти так думаєш про себе, добре. Ось, я не знаю, скільки б ми з дружиною так витримали. День, каже дружина, ну, я відійду, скажу, я більше, ну, ладно. Відкрив. А у то саме, що там було, воно вибігло. І все. Чи вилетіло, чи вибігло. Різні є історії про цю притчу. І все. І все, що ти мав. Оцю 5-поверхівку. Оце все, що в тебе було. Оце всі слуги, що бігали, раби там, раби не ми, вони бігали, вони синам робили. Все. До побачення. Тепер іди в свою однокімнатну, чи малосімейку, чи там де. Просто іди. Гуляй полем. Ти не виконав однієї умови. Отакі ми всі. Давайте ми будемо про це пам'ятати. Каятись завжди, смирятись завжди. Господи, я потребую. Я перший потребую. Якщо в нас буде таке ставлення, ми будемо спасені. Ми будемо спасені. Давайте далі подивимося, про що ми ще ніколи не повинні забувати. Покажіть, будь ласка, ще раз цей текст. Тут написано, це ж він зцілить від недугів. Далі, це друге. Друге, ви ж нікуди не спішите, да? Ви до п'ятниці повністю вільні. Він зцілить від недугів. У мене, бачите, секундомір, я бачу, скільки я вже кажу, то скоро закінчу. Сказали 40 минут, я буду слухняний. Він зцілить від недугів. А і не тільки зцілить, він зціляє. Оце служіння зцілення, там же свідоцтва будуть. Слухайте, а якби я запитав, хто тут був зцілений за своє життя Богом? Ану, підійміть для Господа слави руки. Подивіться навкруги. І давайте Богу славу віддамо. Це люди, які були вже зцілені Богом. Не забувай про це ніколи. Не кажи, маловато буде. Це коли було, Господи? Це було 20 років тому, ти мене зцілив. А тепер мені ще треба. Слухай, будь вдячний Господу за все. Ніколи не забувай про те, що Бог зробив в твоєму житті от ті свідоцтва, от ті чудеса, як Він перед тобою, умовно кажучи, розділяв води моря, і ти йшов. Чи ти по воді йшов, як Петро, умовно кажучи, ніколи про це не забувай. Дякую Господу завжди. Ви пам'ятаєте, як навчали в старому заповіті дітей, батьки, вони казали, вони навчали, що було, які чудеса були, що Бог зробив для єврейського народу. Завжди вони навчали і нагадували. Ми
з вами нащадки Авраама. Амінь. Ми діти Божі по вірі, нащадки Авраама. Ніколи не забувай про чудеса, які в Біблії. Ніколи не забувай про чудеса, які в твоєму особистому житті. І завжди за це дякуй. Амінь. Третє. Бачите, як швидко ми пішли. Він твоє життя відверне від могили. Я вже мовчу про це. Ми живемо в стані війни. Васильків – це не саме безпечне місце, я вам хочу сказати. А ви самі знаєте, ви мені розкажете. Кременчук – це ж не дуже безпечно. Якраз вчора були два прильоти. Це просто Божа милість. Куди б ми не поїхали, все тихо. Ось ми їдемо. Мені один пастор, не буде вам здавати позиції, каже, куди я не приїду, там прильоти. А я кажу, Господи, дякую тобі. Чи зліво направо, чи справа наліво, вибачте, як треба, так і буде. Господи, а в мене по милості Божій, я просто Богом хвалюсь, куди б я не приїхав, ми просто молимося, дружина, дуже щиро, як діти Божі. Будь ласка, батько, ми знаємо, ми їдемо в Київ, там щось таке буває. Ми їдемо в Васильків, там щось таке, бо ми в Хмельницькому були, там теж от на Старий Константинів все летить. Їдемо, кудись їдемо, і Господи, і якраз як ми є, день-два, чи там скільки, нема. Бо возлюбленому своєму он дає сон, і ми спимо. Ми просто спимо. А навіть якщо щось десь ми там почули, але Божа милість, не того, що ми заслужили, нас не торкнулося це. І слава Богу, що вся рідня, діти, всі мої близькі, родичі, знайомі, все добре. Ніхто ніде не загинув, ніхто не поранений, не інвалід, ніхто. Але ж, пробачте, будь ласка, я не краще, ніж ви. Це просто Божа милість. Я знаю, що багато, можливо, людей, які сьогодні тут знаходяться, кажуть, ну да, йому добре. Що це взагалі, хто це? Що він ходить тут? Що він кричить чи не кричить? Що йому треба? Це він життя не знає, він молодий, то в нього все добре. Він бо з моє прожив. І я хочу вам сказати, так, ви повністю праві, але то просто Божа милість. Просто Божа милість. Так можна подумати про мене, коли я так в церкві проповідую, що це саме щаслива людина, яка тільки є. І просто щасливіше її нема. Але, дорогенькі, я хочу просто вас заспокоїти і сказати, в кожного свій хрест. Я просто не хочу вам нічого іншого розказувати. А на що воно вам? Нехай ви будете збудовуватись вірою під час проповіді. А що мені жалітися? В кожного свій хрест. А пам'ятаєте іншу притчу? Коли жалілась людина Богу, Боже, в мене такий тяжкий хрест. Самий здоровий, який тільки можна. Він тяжкий. Я його тягну на собі, отой хрест. Що мені робити, Господи? А вон в нього. Він такий маленький. Йому так добре жити. Значить, бігає там, щось розказує, щось там, Кременчук, не Кременчук, яка різниця? Йому, це якийсь щасливчик, візунчик, це так, да. В нього такий маленький хрест. І молилась та людина, просила, дай мені. І тут Бог йому показує. Ви чули цю історію? Такий зал великий Бог показав йому, чи там на небо взяв його, показав. Це вже таке, по-різному розказують. Каже, обирай собі той хрест, який ти хочеш. І почала ця людина дивитись. О, які хрести, той красивий, той тяжкий, той великий. Той знайшов самий маленький. Самий маленький знайшов хрестик собі. І каже, бійся, я тебе відпущу. І каже, я оцей хрест хочу. Він самий маленький. Бо що ж цього дядька тащить? Він же тяжче. Ну, давайте ще знайду когось. Так, де він? Я його бачив сьогодні. Де він? Де він? Отой дядька, що на бас-гітарі грає? Де він? Я не знаю. Підійдемо до бас-гітари. Це як уявимо собі брата і скажемо, давайте ми його, це хрест ми потягнемо. Та ні, оцей маленький краще. Хрестичок такий. Гарний. А знаєте, що Бог сказав йому потім? Так це ж є твій хрест. Це ж самий маленький, це твій. Як, Господи? Я ж думав йому ось якось, ну, легше. В нього там хрестяра такий, що тобі ой-ой-ой. Дякую. Як тебе звати? Зрозуміло. Дякую. А скільки рочків в дитинці? Два рочки. Яка красуня. Яка красуня, віддаю. Дуже дякую. Дорогенькі, ми так жаліємося, може у нас самий легкий хрест з усіх, що є тільки в цьому залі. Ну так, Саш?
Ти ж просила тебе трошки в проповідь. То я виконую. Все було навпаки. Коли сестра Саша дізналася, що я буду їхати, вона каже, тільки не треба примір зі мною. І таким голосом серйозним, я аж мене перейти, думаю, поняв. Хто не поняв? Я-то поняв. Виконую. Ну, нехай Бог благословить. Якщо що, вибачте. Я скоро поїду, все буде добре. Вона мені таке показала, я вже пастир. Я з вами дружу. Ось. Розумієте, про що мова? Не жалійся. Якщо Бог тобі щось дав в житті, то пастир ваш ділився цим відкриттям на Духовній Раді, то хрест, то біль. Якась біль в твоєму житті. Неси. Значить, ти такий сильний, ти витримаєш крізь біль. А може я зараз посміхаюсь крізь сльози? Хто знає? Хто знає, що зараз моє серце переживає? Хто це знає? Звертайся туди. Йому розказуй. Йому все віддавай. І служи з вірою. Проповідуй з вірою. Живи з вірою. Твори добро з вірою. Будь людиною благословіння для інших, а не тільки мені, мені, мені. Господь дає цю нам благодать. Він відвертає наше життя від могили. І тому ми сьогодні живі тут, на цьому місці, в домі Божому. Це ж він огорне милосердям і любов'ю. Якщо б тут було холодно, дяка Богу, тут тепло. Ну, мені жарко, але вам тепло, я думаю, так? Ну, бо хтось сидить в курточці, я так розумію, значить, не жарко. Ось. Він огортає. Колись я наводив такий приклад. Буває таке, що ви мерзнете трошки? Буває? Ми відвідували одну сім'ю з вашої церкви, це Повишеви, може ви таких знаєте. Оце було вчора. Його ж нема, можна розказати. Він знав, що я буду розказувати, він мене любить, він мене буде дивитись. Передаю тобі привіт, мій друг. І ось дружина відкрила вікно. Ось там в барахтах. Ми запам'ятали, бо бухти барахти, барахти. І відкрила вікно, а тепла підлога. Він такий, а що, окно де-то відкрите? Ну, він ж справжній українець, тільки українською. Окно відкрите где-то? А дружина, ну да, я відкрила, трошки відкрила. Я кажу, як ви спілкуєтесь? Українська, російська. Як? Я кажу, а чого не українська? Я кажу, тому що я так сам задав вопрос, сам відповів. Тому що як господин Азіров, він каже, да. Господин Азіров буде. Просто дуже смішно. Тому краще тою мовою, якою добре виходить. І він каже, закрий, будь ласка. А я кажу, а чого так? Ну, повітря так класно, що повітря якесь свіже. Каже, ні, в мене просто, я сижу, і коли трошки холодно ногам, зразу чогось тут закладає. І вона, як добра, класна дружина, вона пішла, закрила те віконечко. Ніжкам тепло, все добре, ми продовжили розмову. Про що мова? Коли нам холодно, ми розуміємо, щось треба зробити. Чи ковдру на нас, чи пледіка на нас. Це не пледік? Ні. Ну, ось якщо холодно. Це ваше? Я віддам, не бійтесь. Якщо б вам було дуже холодно, оце Господь бере таку Божу ковдру, гарну, кольорову, і воно так на нас. Допоможіть мені, будь ласка, я хочу вас. Так. І він огортає нас милосердям і любов'ю. Це він. Так робить. Ніколи про це не забувай. Ось ніколи. Оце про що сьогодні мова? Ніколи не забувай. І оце момент, що він огортає нас милосердям і любов'ю, як ковдрою теплою. І останнє. Він, передостаннє. Він тебе наповнить добротою. Він. А тепер покажіть мені отой слайд, що всі злі отам. Покажіть. Світло. А ще махну рукою і ще. Ні, не працює. Що треба? О, треба топнути було. Ви щось там бачите? Ви знаєте, де це? Це в Кременчуці, я гуляв по Шевченку, бо в нас теж є вулиця Шевченко, там, як ваш офіс знаходиться. І оце я сфотав. Оце я виділив оцим сильно жовтим. Там просто все таке, як тут. Ось таке. Ні. Дякую. А про що мова? В мене є таке відчуття, може ви будете зі мною згодні,
що якщо без Бога, то буде останнє. Так чи ні? Оце без Бога ми такі. І собака злий в нас, і хазяї злі, і чогось діти злі, і всі злі. Бо без Бога, не дай Бог, наша природа гріховна, вона недобра. Вона недобра без Бога, вона гріховна. Ми тільки собі хочемо. А можна тепер світло дати? Чого економити на людях? О, дякую. Бог дає нам доброту, як ми сьогодні прочитали з вами. Ми прочитали, це Він наповнить тебе добротою. Як отой стакан, хтось сьогодні його наповнив. Хтось сьогодні його наповнив. Оце Бог хоче тебе наповнити добротою. Оце. Просто уяви собі, це Бог тебе наповнює. Тому ти добрий, тому ти жертовний, тому ти приносиш десятину. Чи тобі руки хтось викрутив? Ви скажіть мені, я розберусь. Якщо хтось тобі викрутив руки. Ну, я шуткую, не треба до мене звертатися. Ну, будь ласка, дорогенькі, це Бог тобі дає бажання. І від жа починається, ба заканчується, він тебе і мене звільняє. Хтось скаже амінь? Жа, ба. А як українською? Жаба. Він нас звільняє. Чого? Бо без Бога ми всі... Вона жаба, а він... Я казав в дитинстві жаб. Всі сміялись, батьки. Думаю, чого вони сміються? Ну, вона жаба, він жаб. Я своїх дітей вчив потім. Казав, жаб'є. Жаб'є. Французькою. Без Бога ми такі. Я не знаю, може ви не згодні з цим, а я вам хочу сказати, без Бога ми жадні. Без Бога ми не щедрі. Без Бога ми не добрі. І оце, що ми побачили, ото я побачив, сфоткав і думаю, просто правда, правда життя. Без Бога ось такі ми всі. І останнє. Вибачте, що я трошки затримав. Останнє. Тут сказано, він... І за це дякую, що він наповнює тебе добротою, ніколи не забувай. Він дасть тобі другу молодість, і тоді орлом себе відчуєш юним. Відчуєш себе орлем юним. Тобі може бути і 70, і 80. А Біблія каже, якщо ти ніколи не забуваєш, про що ми сьогодні казали, оце все. Оце все, оце все. Ти дякуєш, ти ніколи не забуваєш. Ти слав душе моя Господа. І перераховуєш за все, що ми казали сьогодні, просто з псалма. Все просто. Але і складно. Але і просто. Але просто роби. Роби. Навіть якщо не хочеться, роби. В ім'я Ісуса. І ти побачиш, оновлюється твоя юність, як у орла. Оновлюється. Ти можеш бути 80, а може ще й більше. А люди дивляться на тебе і кажуть, слухай, він якийсь, душа в нього не то, що молода, вона просто, ну, підліток. Парубок молодий, я не знаю, дівчина молода, душа не старіє. Значить, очі б робили, руки не можуть, але душа молода. А ви бачили колись людей, йому 20, а він же старий Хаттабич. Нічого не хоче, нічого не може, нічого не знає. Боже помилуй, ще раз перехрещусь, тільки вже з цієї на цю сторону, щоб всім було як добре. Оце проблема. Оце плакати хочеться. А коли людина з Богом, коли вона з ним спілкується, вона інших надихає. Як казав пастир Юра, телефонуєш сестрі, яка проходить і пройшла дуже багато всього, і там ока нема, і ще там дуже багато питань складних в житті і потрясінь. І вона каже, почує, за що молитись, і вона тебе надихає, і вона тобі каже, і ти думаєш, та хто ж потребує, я в житті стільки не пережив. І такі люди є посеред нас сьогодні, це герої віри. А я хочу тобі сказати, ти можеш їм стати. В тебе все для цього є, бо в тебе є сильний батько, який дає тобі все це. Просто ніколи не забувай. І роби так, як сказано. Давайте ми піднімемось.